Традиційно у цій порі підбиваємо підсумки доби. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. І далі мова піде про таке. Поховали прощання з героєм. Мітинг в обласному центрі. Вимоги протестувальників. Кір наступає. Поради лікарів. Процес децентралізації. Об'єднуватись чи ні? Без ліфта. Коли відремонтують? Підготовка до відкриття. Вшанувати пам'ять. Ситуація в зоні АТО залишається неспокійною. За минулу добу бойовики 25 разів обстріляли позиції українських сил. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. В результаті обстрілу один військовослужбовець Збройних сил України загинув, ще один отримав поранення. Берегово прощалося з полеглим у зоні АТО Володимиром Бричаком. Спершу його мобілізували до лав Збройних сил, згодом чоловік продовжив службу за контрактом. Загинув боєць від ворожої кулі снайпера близько опівночі 4 липня під Торецьком Донецької області. Йому було 40 років. З гіркою втратою не можуть змиритися рідні бійця. Провести його в останній путь прийшли друзі, бойові побратими та небайдужі містяни. Свої співчуття близьким героя висловлює і редакція нашого телеканалу. Зняти з посади керівника обласного управління захисту економіки та його заступника вимагали на сьогоднішньому страйку в Ужгороді. Мітингувальники, які зібрались під стінами ОДА, також звинуватили відомство у кришуванні грального бізнесу та причетності до спалення напередодні авто одного з активістів. Більше розкаже Тетяна Легеза. Весь ігорний бізнес і далі працює. Даже сьогодні ми спеціально зайшли в кілька залів, і вони працюють. Сьогодні під стінами ОДА черговий мітинг. Протестувальники вимагають звільнити керівника обласного УЗ Андрія Іванківа, якого звинувачують у кришуванні грального бізнесу. Розібратися у ситуації до громадськості вийшов очільник обласної поліції Роман Стефанишин. Напряму він не підпорядкований мені, але разом з тим, я вже говорив і говорю, що вони знаходяться в системі єдиної дислокації. Якщо якісь організаційні питання виникають, ми співпрацюємо. Стосовно боротьби з незаконним гральним бізнесом, на даному етапі також в цьому напрямку триває робота. І певні результати, повірте мені, будуть, про що буде додатково проінформовано громадськість. Крім того, керівника УЗ протестувальники звинувачують у причетності до спалення напередодні страйку авто одного з активістів. Потерпілий пов'язує це зі своєю журналістською діяльністю та говорить про факти залякувань за останній час. В останній час дуже багато залякувань, підпалів в нашу сторону. Мені встромили сокиру в капот. Після того була обласна сесія, де я виступив заслухати начальника області УЗ Іванківа, який відповідає за гральний бізнес та економіку. Відкрито кримінальне провадження. Потерпілий знає, які зараз проводяться певні заходи в рамках даного провадження. Цікавить громадськість і розслідування злочинів, пов'язаних із спалюванням автівок, які, як відомо, практично залишаються нерозкритими. Грудня 2015 року на Київській набережній в центрі міста підпалили що автомобіль. Що вас цікавить, можете до мене зайти, ми поспілкуємося. Так для чого? Тут а людей цікавить. А для буду говорити, що ми робимо? Так людей цікавить, два роки вже. Підозри на даному етапі немає, ви це прекрасно знаєте. Так, бо справа взагалі не розслідувалася. Розслідується і як провадження. Відкрили, так і закрили. Роман Ігорович, як можна знайти злочинця, якщо він у вас за боком ховається? Я не знаю, де він ховається, в мене за боком чи не за боком. Я можу констатувати факт, коли буде злочин розкритий і говорити про певні ну, ви знаєте, що, як правило, підпали не розкриваються. Я не знаю, як правило кажуть, і вбивство не розкривається, і замахи на вбивство. Як практика показує на даному етапі на території Закарпатської області, злочини розкриваються. Окрім звільнення керівника УЗ, присутні на мітингу вимагають закрити всі заклади грального бізнесу в області. Також передати до суду кримінальні справи, пов'язані з перешкоджанням журналістській діяльності та тиску на активістів. У іншому випадку обіцяють подібні мітинги по всьому Закарпаттю. На відомих Солотвинських озерах сьогодні вранці горіли турбази. Про це проінформували закарпатські рятувальники. Зранку до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу в трьох дерев'яних будівлях баз відпочинку, що розташовані в селищі. До її ліквідації залучили 20 чоловік особового складу, 6 одиниць техніки та 4 мотопомби. За попередніми даними, в будівлях перебувало близько 70 відпочивальників, які покинули приміщення самостійно. Жертв та травмованих немає. Спочатку року в краї зафіксували 10 випадків кору. Хворіють переважно діти, однак і дорослі не застраховані.
Як уберегтись від недуги та що потрібно знати про щеплення від кору, Мар'яна Мартин розкаже. Медики Закарпаття стурбовані. В області зафіксували нові випадки захворювання на кір. В області зафіксовано 10 випадків захворювання на кір, в тому числі 6 випадків зареєстровано серед дитячого населення. Захворюваність реєструється в Рахівському, Тячівському, Хуському, Виноградівському районі. Також один випадок зареєстрований у місті Ужгород. Наразі ситуація спокійна, однак варто бути насторожі, адже врешті областей реєструють випадки недуги. Саме погане те, що появилися смертні випадки. В Одеській області двоє дітей померло. У групі ризику переважно діти, а саме ті, які не пройшли календарне щеплення чи ревакцинацію. На жаль, кажуть медики, таких сьогодні в регіоні більшість. У кожному районі щеплювальний матеріал є. Є, але якщо ми говоримо про щеплення, то дуже низький відсоток щеплених дітей. Всього-навсього за 6 місяців у нас щеплено 24,1 дітей від того, що мають бути щеплені. Це що ми говоримо за вакцинацію, якщо говоримо. Якщо ми говоримо за ревакцинацію, тут ще гірше. Через постійну відсутність вакцин багатьом дітям не зробили календарні щеплення. Але, кажуть лікарі, сьогодні в області вакцин удосталь і поповнені запасу. Для тих, хто пропустив щеплення від кору, зрештою і для дорослих. Власне, спалах кору лікарі прогнозують вже у вересні, тож закликають батьків уберегти своїх дітей. Ми маємо всі умови для того, що воно буде обов'язково і кількість хворих збільшиться. Я закликаю всіх батьків задуматися над кожною дитиною своєю. Не треба відмовлятися від щеплення, тому що це дуже важливо. Ще одна недуга шириться Закарпаттям та хворіють нею тварини. Африканську чуму свиней виявили вже і на Іршавщині. На початку липня поблизу села Приборжавське знайшли труп дикого кабана. В Держпродспоживслужбі повідомляють, при дослідженні відібраних проб біоматеріалу виявили ДНК вірусу африканської чуми свиней. У районі провели засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії. Тож в осередку захворювання вживають заходи з локалізації та недопущення поширення збудника цієї хвороби. Доступні чи ні? Кілька місяців тому почала діяти урядова програма «Доступні ліки». Згідно з нею, пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою та діабетом другого типу мали б отримувати ліки безкоштовно або з незначною доплатою. Та чи діє програма на практиці, з'ясовували мої колеги. Отримав спеціальний рецепт від сімейного лікаря, знайшов аптеку з наліпкою «Урядова програма «Доступні ліки» та пішов на безкоштовні закупи. Таку систему передбачає програма уряду, розроблена та запущена у дію з 1 квітня. Мають право отримати препарати безкоштовно чи то з частковою доплатою хворі на цукровий діабет другого типу, астматики та люди із серцево-судинними захворюваннями, як, до прикладу, пан Микола. Зі стажем діабетик в сільській місті, мені 80 років, от. Жені 78, тому ми от получаємо ці ліки. Діабетиків там все в порядку. А от по серцево-судинних захворюваннях, ви розумієте, що в такому віці букет. Чоловік розповідає, заощадити можна, однак каже, останнім часом деякі препарати в аптеках відсутні, особливо сердечні. Власне, свого часу програму «Доступні ліки» ініціювали в уряді депутати Радикальної партії. Проект запустили та чи користуються жителі області програмою? Разом із представницею радикалів Закарпаття йдемо дізнаватися. У руках у пані Надії повний перелік аптек, учасників програми в Ужгороді, а також ліків, які мають видавати безкоштовно. Насамперед звертається до аптекарів. Ви можете переглянути цей реєстр і сказати, чи є вони у вас наявності? І взагалі, на даний момент, взагалі, як реалізовується ця програма? Багато людей звертаються? Багато, так. Да. І правильно виписуються рецепти? У першій аптеці не було тільки двох препаратів. Фармацевти кажуть, жителі звертаються, проблем із виконанням програм не було. Рухаємось далі. Частина медикаментів відсутні. Чому? Аптекарі кажуть, немає у виробників. Йдемо в інші аптеки, ситуація така ж. Фармацевти на камеру говорити відмовляються, однак поза об'єктивом розповідають, проблема є, виробники не справляються. За трьохмісячний період навіть ні одного, ну, нам не дають ні одної упаковочки. Ну, а чим це пов'язано?
Пояснень немає. Я або вони заблокували постачання на оптовики, або тому що вони, оптовики, також не мають ні одної упаковки. Ми всі зусилля, які тільки, який перелік можна, і з цього переліка на оптовиках це немає практично 80 препаратів. Якщо, наприклад, вироспірон, який йшов безплатно, його немає. Уже немає третій місяць. Там, якщо запустити... А ви пишете якісь листи? Звичайно. Аптекарі кажуть, жодним рецептам не відмовляють. Однак, якщо препаратів немає, то що робити? Як результат, жителі знають. Десь задоволені, десь кажуть, потрібно ширший список медикаментів. В аптеках не відмовляють у ліках, однак частина препаратів відсутня. Основна претензія до виробників з боку аптекарів, а також до уряду, який запровадив цю програму, але не забезпечує її ефективну реалізацію. Ми плануємо перевірити всі аптеки, їх є в Ужгороді більше 30. Більше 8 місяців тому Олег Ляшко ініціював запровадження програми, однак вона потребує не тільки виконання де-юра, а й де-факто. Саме з цією метою протягом кількох днів радикали усієї України інспектують аптеки, опитують та інформують жителів. Мета – дослідити конкретний стан справ. А загальні висновки та конкретні пропозиції згодом Олег Ляшко представить уряду. Варто додати, у списку представлено більше 150 найменувань ліків, а задіяно до виконання більше 100 аптек. Для реалізації програми виділено 750 мільйонів, які передбачені для хворих і мають бути витрачені за цільовим призначенням. Посли країн Великої Сімки висловили підтримку проекту пенсійної реформи в Україні та закликали Верховну Раду ухвалити без затримок відповідне законодавство на пленарному засіданні наступного тижня. Про це йдеться у заяві послів G7. Пенсіонери становлять понад чверть населення України. Середній розмір виплат надзвичайно низький. При цьому витрати на пенсії в Україні 11% ВВП – одні з найвищих в Європі. Тож є необхідність відновити належний соціальний договір між державою та її громадянами, а також швидко ухвалити пенсійну реформу, яка підвищує справедливість, передбачуваність та стійкість системи, заявили посли G7. З 1 жовтня уряд планує провести осучаснення пенсії для всіх пенсіонерів, у тому числі для тих, хто продовжує працювати. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Крім того, Гройсман нагадав, що проект пенсійної реформи також передбачає скасування з 1 жовтня податку на пенсії для працюючих пенсіонерів. Вже від жовтня вони будуть отримувати і зарплату, і пенсію в повному обсязі, запевнив прем'єр-міністр. Держава посилює фіскальний контроль за доходами пересічних українців. У зв'язку із загостренням економічної кризи у 2014-2017 роках реальні доходи пересічних українців значно впали через девальвацію національної грошової одиниці. У відповідності з листом Нацбанку, розісланому по банківській системі, українцям заборонили вільно користуватися зарплатними картками, а також рахунками, на які нараховуються стипендії, пенсії, виплати на дітей та інші соціальні виплати. В документі пояснюється, нові обмеження не особиста примха НБУ, а лише виконання вимог нової редакції Податкового кодексу. Цим документом запроваджено оподаткування доходів, отриманих від депозитів, 15% від нарахованих банком відсотків. Об'єднуватись чи ні? В Мукачівському селі Страбічов обговорювали децентралізаційні питання. Створити спроможну ОТГ тут вирішили три сусідні села. Які переваги бачать від цього громади, розкажуть мої колеги. Напружена обстановка в залі засідань Страбичівської сільської ради. Всі в очікуванні важливого рішення щодо об'єднання у територіальну громаду. Думки представників сіл Страбичово та Горонда з цього питання виявилися різними. Ми самодостатня громада, і ця децентралізація, вона більше підходить для таких сіл, де є мало мешканців. Наприклад, у Херсонських тих областях 18 сіл об'єднилося, стало 3300 населення. У нас 3700 населення. Діло в тому, дуже багато питань є. Наприклад, якщо громада об'єдниться, значить, якщо не буде получатися в нас щось, значить, не буде коштів, якось не буде знати, як щось газодувати, то не є виходу із громади. Значить, є вход в громаду, виходу немає. Оце. Першого дня, відколи вступив в силу закон України про добровільне об'єднання громад, ми однозначно підтримуємо цей закон. Це є успіх європейських держав, це є успіх будь-яких демократичних держав, і це є дуже і дуже позитивна реформа, яка дозволяє як обов'язки, повноваження, так і підкріплені фінанси мати внизу. На чергову сесію сільської ради завітав і виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст і сіл України.
Обговорення вже в сільській раді пройшли, вони пройшли успішно, все народно і за більшістю мешканців села Стрибічова вони погоджуються на об'єднання з Грондянською та Жнятинською сільською радою в одну Грондянську об'єднану територіальну громаду. Про перспективи об'єднання розповів і голова Мукачівської державної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, головне розуміти, в чому полягає суть децентралізації. Що децентралізація? Це передача певних повноважень на місцевий рівень і певних грошей, але люди повинні починати вже відповідати за свої дії. Тут багато усіляких нюансів. Є політичні, є якісь амбіційні, особисті, розумієте? А в першу чергу треба думати про головне економічну доцільність децентралізації. Після жвавого та довготривалого обговорення ухвалили рішення об'єднуватись. Варто сподіватись, що в Грундівській ОТГ врахують досвід попередніх громад і уникнуть помилок. До редакції «М-студіо» звернулися жителі Іршави. Люди обурені, мовляв, з їхньої вулиці демонтують та вивозять бруківку. Містяни переконані, надійнішої дороги і бути не може. Щоправда, бруківки тут лише відсотків на 30, решта – самі ями. Тож міський голова ОТГ запропонував кілька варіантів вирішення проблеми, які саме знають наші кореспонденти. Це вулиця Максима Рильського в Іршаві. Саме тут люди заблокували роботу трактора, який вивозив бруківку. Частину демонтованої бруківки все ж вивезли на вулицю Білецьку, де біля готелю Іршава якраз підрядники вимощують нею проблемну ділянку дороги. Решта залишилися на узбіччі вулиці Максима Рильського. Та трактор воз один вивезли, а другий люди не дали, або увезли, усипали і поїхали геть. Ну, а нам то що, там лишать, та все розмиє, люди до колін, калови ходять, най роблять каналізацію, най заливають, путь, най нам дають офіційно всім людям, най говорять, що вони дійсно зроблять, то та є питань, не вивозять. Краще бруківка, звичайно, воно довше служить. Цю вулицю планують ремонтувати, ну, а бруківку у друге місто хочуть вести, ну, або чи будуть ремонтувати, чи ні. Ви розумієте, тут не розбирають, подивіться, яка дорога. То ужас, ужас. І ще й бруківку розбирають. Та люди збиралися сьогодні, ну не знаю, чи зібралися до кінця там чи ні, ну були у міського голови. Міський голова підтвердив, активісти вулиці Максима Рильського були у нього на аудієнції. Як і тамтешнім, так і нам роз'яснив ситуацію. Під час ремонту дороги, ну це було років, напевно, може 10, може 15, коли прокладали газопроводи, інженерні комунікації, воду тощо, то пошкодили бруківку. На жаль, бруківку зняли і не відновили. На жаль, зняли її на значній частині дороги, десь зняли на 2/3. Процентів 30 бруківки залишилося. І був виготовлений проєкт на капітальний ремонт цієї дороги. Відповідно, проєктант сказав, що навіть в ціновому варіанті відновлювати бруківку, чи ми зможемо. Якщо мовою цифр, то укладання квадратного метра бруківки плюс робота – 350 гривень. Вартість самої бруківки – 300-400 гривень. Тобто це до 700 гривень, 650 – це квадратний метр викладення бруківкою. Це для нас абсолютно поки що неприйнятний варіант, ми не зможемо це зробити. Проєктант як зробив це асфальтобетоном. Тому міський голова пропонує кілька варіантів вирішення проблеми. Або, як заплановано, укласти вулицю асфальтобетоном ще цього року, або ж вимостити бруківкою, але вже наступного року. Бо треба розробити проєктно-кошторисну документацію та передбачити кошти з міського бюджету. Але вирішувати тамтешнім жителям. Уже більше місяця змушені ходити пішки на 9-й поверх мешканці однієї з багатоповерхівок Мукачева. Ліфт тут відключили, оскільки визнали аварійно небезпечним. Та навіть коли він працював, кажуть люди, без проблем не обходилось. Підйомник часто застрягав, а інколи їздив вгору-вниз, взагалі не зупиняючись. Тож чого чекати мешканця будинку, з'ясовував Євгеній Пасічник. Мешканців будинку 113 по вулиці Лонезріні позбавили можливості користуватися ліфтом. Без таких зручностей вони живуть вже не перший день. Кажуть, не розуміють чому, сумлінно сплачуючи кошти, вони повинні страждати. Ще минулого місяця на дості оголошень з'явилося повідомлення, що з 14 червня ліфт працювати не буде, адже він аварійно небезпечний. Таким його визнали відносно нещодавно. Самі ж мешканці кажуть, несправний підйомник вже давно. Пані Світлана живе на 8-му поверсі. Дістатися до квартири їй важко. 15 хвилин.
Я женщина крупная, я пока подумаюсь это. А ребенок знает, что на четвертом бабушка должна отдохнуть и на седьмом, потому что, не дай бог, с бабушкой что-то случится. Бабуленька, отдыхаем. У будинку проживає чимало родин із маленькими дітьми. Їх також обурює такий стан справ. Треба з ними піти і в місто, і на площадку, на якої у нас взагалі немає дитячої площадки. Скаржаться мешканці і на роботу механіків. Застряли, мене везли на операцію в лікарню. Значить, в ліфті застряли я, жена і син. Застряли. Цілий час чекали ліфтера. От, ліфтеру дзвонимо, ліфтер говорить, я приїхати не можу. Пришліть за мною таксі в Росвігово. От. Взяли за свои деньги такси, привезли сюда лифтера и нас вытащили с лифта. Подъезжает к тебе лифт на этаж, открывается и тут же начинает закрываться, потому что где-то на каком-то этаже кнопку заклинило. И надо впрыгивать в него и точно так же выпрыгивать, потому что он тебе стукнет. И вот так вот ездим, а кто с детьми маленькими, кто с колясками. Я помню, тут спасали тоже, коляска застряла, лифт вот забил коляску и все, и никак не выйдешь. Пришлось там соседей звать по соседям, они приходили, растаскивали его. У меня такое заболевание сосудистое. Если я еще купила что-то в руки, то все. Бывает так, что я сижу на улице, жду, когда мужчины мои, там кто-то спустится, возьмет все это. Ну, тяжело без лифта. Бывало такое, что ногу ставишь, лифт ударяет по ногам. От і їде сам, куди захоче. Та попри численні звернення до відповідальних служб та організацій, реакції немає жодної. Вони мені давали відповідь в прошлому році, що 3 вересня повинно бути проведено ліфта. Експертно-технічна оцінка. По сьогоднішній день вона не проведена. Ліфт хоч і визнали аварійним, але щоб його відновити, не роблять нічого, кажуть мешканці. Наразі проводиться заключення договорів на 11 ліфтів у нас. На проведення проєктно-кошторисної документації і буде проведено капремонт в цьому році цих ліфтів. Це теж попадає. Ми мусимо його дати на обстеження, як аварійне, заключення і на капремонт. Кошти на це у нас будуть, просто чисто документація зараз проробляється. Також нарікають і на стан прилеглої до будинку території. Адже на подвір'ї замість асфальту ями. Кажуть, аби не травмуватися, потрібно бути уважним, щойно вийшовши з під'їзду. Люди вірять, що їхні прохання про допомогу будуть почуті. А на скарги та колективні звернення обов'язково відреагують. А не залишать без уваги, як це було раніше. На Закарпатті вилучили дві ліві автівки з Польщі. На митному посту Вилок працівники митниці вилучили у громадянина України авто «Шкода Октавія» із польською реєстрацією. Як підставу для переміщення через митний кордон України транспортного засобу, громадянин подав свідоцтво про реєстрацію транспорту та довіреність на право користування. Однак, як виявилось, документи були підроблені. Ще одну автівку із польською реєстрацією марки «Рено» затримали на кордоні, у котрої виявили зварювальні шви у районі номерного коду автомобіля. Згодом встановили, що деталь з номерним знаком кузова була зварена незловицьким способом. Легковики вилучені до рішення суду, повідомили в ДФС у Закарпатській області. Українські водійські посвідчення переведуть на євростандарти. Нові документи потрібні насамперед тим водіям, які планують подорожувати за кермом у Європі. Це зробить такі подорожі безпроблемними. Решті ж водіїв змінювати права не обов'язково. Водійські посвідчення, видані багато років тому, в яких іще не зазначено кінцевий термін дії, збережуться в їхніх власників. Отримати новий документ зможуть ті, хто добровільно про це попросить та надасть медичну довідку. На Закарпатті поблизу кордону затримали двох українців з цигарками та гексакоптером. Шум двигуна почули вночі прикордонники відділу Ужгород під час патрулювання. Згодом за кілька сотень метрів від кордону виявили двох громадян України на двох автомобілях української та словацької реєстрації. Під час огляду транспортних засобів «Пежо» та «Фольксваген» виявили 3400 пачок цигарок та безпілотний літальний апарат «Гексакоптер». Громадян разом з автомобілями, малим літальним апаратом та цигарками передали співробітникам Нацполіції. У відновлення історичної високогірної обсерваторії на горі Піп-Іван цьогоріч вкладуть понад 100 тисяч євро. Вона була зруйнована ще в часи Другої світової війни. Зараз там планують облаштувати сучасний науково-дослідницький центр і повноцінний рятувальний пост. Нині обсерваторія належить Міністерству освіти і науки України та закріплена за Прикарпатським національним університетом, який взявся за її відбудову. Науковці університетів Івано-Франківська та Варшави розробили спільний проект.
За задумом, це має бути обсерваторія не лише для цих двох вишів, а й для інших українських та європейських навчальних закладів. Наразі для туристів облаштували тимчасові кімнати, що розміщені у перешийку між господарським блоком і головною спорудою. Навколо обсерваторії також планують розпочати історичні дослідження. Меморіальний комплекс отцю Йосипу Завадяку, єпископу греко-католицької церкви, відкриють на узбіччі автошляху Велика Копання Хуст. Меморіал встановили 30 червня, а саме відкриття запланували на 29 липня. Саме цього дня виповняється 400 років веселянському чину святого Йосафата. На цьому місці стався замах на життя священнослужителя, який, незважаючи на переслідування тодішньої влади, не зрікся віри і таємно продовжував служити Богу. Детальніше у сюжеті. Хто будматеріалами, хто інвентарем, хто робочою силою, небайдужі люди допомагають чи можуть у облаштуванні меморіального комплексу отцю Йосипу Завадяку на узбіччі дороги між селами Рокосово та Крива на Хущині. Допомагаємо облаштувати територію, допомогти людям зробити гарно. Ми самі проявили ініціативу допомогти построїти цей меморіальний пам'ятник. Це дуже велика людина була і віддала все своє життя для того, щоб служити нашій вірі, Богові. Отець Йосиф родом з села Новоселиця на Міжгірщині. У 1927 році вступив до Василіанського чину. У 37-му році прийняв сан священника, був настоятелем у кількох закарпатських монастирях, поки його не заарештували у 1941 році. Тоді це був угорський уряд, потім заслання до Румунії. У березні 49-го представники радянської влади заборонили йому священно діяти. Далі знову арешт, гулаг. По поверненні працював на Рокосівському кар'єрі. Підпільно обслуговував греко-католиків Хуста та околиць, поки у 1958 році на його життя не вчинили замах, подібно як на єпископа Теодора Ромжу. Одного ранку вертався з другої зміни на велосипеді, їхав із Рокосова, з Каменярні до Хуста, і тут вже, власне, на цім місці чекало його, як кажуть, кінець його місії. Над'їхало авто, тут його збило, добили його. І залишили, поїхали. Думали, що це вже все скінчило. Над'їхав якийсь милосердний самарянин, забирає його і підвіз його до Хуста в лікарню. Ну там, звичайно, як лікарі, вони почали давати свою допомогу, як що є їхнім обов'язком. Але за тим, що хтось надзирав, наблюдав, і сказали, що місія цього ватиканця тут має скінчитися. І так вони там з ним скінчили. У 1992 році отця Йосифа Завадяка реабілітували на підставі дії закону про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні. А в 2000-му його урочисто перепоховали на Хустському міському цвинтарі. Тлінні останки священнослужителя зберігаються у каплиці Боронівського монастиря. Чому не зробити тут місце якоїсь пам'яті? Власне, тут пролилася та махатися та кров, і це не за свої якісь інтереси чи якийсь був випадок. Це було спеціально зроблено, щоб забрати тих ключових людей, оскільки він був таємним єпископом. Це так, як вбрали Ромжу, так само вбрали його. Тільки що в Ромжа був діючий єпископ, а він був таємним єпископом. Він був такий орос. Ороса взяли, розстріляли, цього взяли, як кажуть, то струїли, а цього замордували. Власне, то, щоб не було ключових людей, тоді легше набагато будувати світле майбутнє. Ідею отця Павла втілив у життя львівський архітектор. Меморіал встановили у п'ятницю 30 червня. Варто додати, урочисте відкриття меморіального комплексу 29 липня, а люди вже зупиняються і цікавляться ним. Дуже гарно. Та людина зупиниться, подивиться, подумає про себе, про своє життя. А це дуже добре. Свято, що має язичницьке коріння. 7 липня відзначають День Івана Купала. Мабуть, це найбільш неординарне українське свято, в якому вдало переплилися язичницькі та християнські традиції. Святкування починалося з вечора і відбувалося навколо вогнища. Ця традиція зберіглася і досі. Підтримують її представники різноманітних субкультур, які збираються на галявині неподалік водоспаду Шипіт. Свято ще називають фестивалем неформалів. Хіпі, панки, металісти – усіх перерахувати неможливо. Відпочивають тут протягом тижня, ну і кульмінація свята – це запалювання величезної ватри у ніч на Івана Купала. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Шукати справедливість – рішення суду. Сільські садиби – відпочинок у Карпатах.
На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, миру вам та затишку в оселі. Побачимось на цьому ж каналі.